як би я зараз хотіла опинитися у Великобританії, сісти на двоповерховий автобус, їздити, дивитись на вулички міста, слухати історію. Таню, там наш Баспас є! Точно! Тоді до Баспасу! Просто зараз за півтори години я дізнаюсь про історію міста Вінниці. Мені покажуть найвизначніші місця та пам'ятки архітектури. І розкажуть, які музеї варто відвідати. Поїхали з нами! Наша подорож розпочалась з центрального автовокзалу. Взагалі, протяжність маршруту оглядової екскурсії 22 кілометри. І складено його таким чином, щоб ви змогли побачити найвизначніші і найкрасивіші місця Вінниці. А розповідь професійного гіда робить подорож інформативною та захоплюючою. Розкажіть, будь ласка, про ексклюзивність цього двоповерхового чуда. Ну, це дійсно єдиний подібний автобус в Україні. Нам пощастило, що він потрапив саме до Вінниці. Він оснащений усім необхідним для інклюзивних пасажирів нашого автобуса, тому вони можуть також без проблем завітати до нас на екскурсії. Зараз ми активно співпрацюємо зі школами, з дітками. Сьогодні до нас завітали зі Стрижівки. І дуже приємно вражає, що для вінничан цікаві екскурсії по Вінниці. І взагалі дуже класно, коли наші містяни цікавляться цими. Родзинка Баспасу – відкритий дах на другому поверсі, який дає поглянути на вулички міста абсолютно по-іншому. Все одразу можна знімати в соціальні мережі, і тут є і діє Wi-Fi код. Тобто ви відзняли і одразу можна відправити. Більшу частину свого життя Олександр Яцьковський працював водієм у Європі. Власне, під час роботи за кордоном і зародилась ідея бізнесу у Вінниці. Під час карантину дуже багато було часу вільного, і тому така ідея втілилась в життя. А взагалі я про це мріяв досить довгий час. Пан Олександр – власник і водій. Тому ми вирішили запитати, чи планує він опанувати ще й професію гіда. Звичайно, да, така практика існує. Я це бачив у Амстердамі. Водій, і він гід, і отримує дабл зарплату. Автобус Баспас неймовірно сучасний та вміщує велику кількість гаджетів. Тут і GPS-карта є, яка показує затори, а також чудо-екран. Ми маємо монітор і камери спостереження, які допомагають при вождінні. Ми слідкуємо за пасажирами, за безпекою, а також відображає сліпу зону при поворотах, як ми це зараз можемо бачити. Розкажіть, будь ласка, як вам подорожувати Баспас? Ну, немного непривично, але взагалі дуже круто. Я навіть не думав, що не їхавши в Лондон, я покатаюся на такому. Я дуже мріяв покататися на двоповерховому автобусі, це дуже класно і емоційно. Мені дуже цікаво і весело. Я подорожую на автобусі двохетажному другий раз, але все одно нові емоції, як в перший раз. Це специфічно, по-новому мені теж дуже сподобалось. Автобус Баспас курсуватиме містом щоп'ятниці, щосуботи і щонеділі, а також за попередніми замовленнями. Вартість квитків від 130 до 240 гривень. Не потрібно їхати до Лос-Анджелесу, Нью-Йорку або Великої Британії. Такий автобус можна знайти у нашій рідній Вінниці. Почути історію нашого міста та подивитися на найцікавіші архітектурні пам'ятки. Ну, і як говорять, проїхати з вітерцем. Приходьте, відвідайте екскурсійний автобус Баспас. І я вас запевняю, ви не пожалієте.